Так, коротше, ось включаю камеру напроти дирчика. Дивіться, якщо воно, блядь, щось піде. Щось, коротше, я вас десь наїбав, то, блядь, да, я продаю бензин. Ага. Ну, якщо зараз зйомка йде більше 5 часов, дирчик своїм ходом глохне, і це записано на камеру, то ви учтіть, що я на евак піду з пулеметом, але ви про це ще не знаєте.